Ніколи не бачили нормальної дороги. Саме так описують місцеві мешканці вулиці Зоряна та князя Лаборця. Більше 30 років без належного дорожнього покриття. З року в рік одні обіцянки про ремонт. Це ще файна погода, а коли дощі, та там у цьому, чекайте, який 13-й, от 13-го до 18-го номера вообще пройти, ні під заборами, нікуди. Вообще не можеш пройти. Я тут на своїй вулиці живу 20 років, за 20 років не раз. От пройдуть веснов, коли наш депутат перед грейдером ніби розруняють, розчиняти, ще би моя велика грязь била. І все. Вода тут пусти. Коли дощ, все в мене дворові, тут вообще все. Розчаровано посміхаються мешканці цих вулиць і на питання щодо каналізації та водопостачання. Не є каналізація взагалі у вулиці. Тут кожен своїми словами. Тут кожен свою має каналізацію у дворах, у кожного своє. Той болото, там болото, там болото, там обходиш, не знаєш як. Ну тому ще, як ти казати, що ми такі мої пожилі люди, а діти, діти йдуть у школу, діти, а ще як сніги пійдуть. Та то все, як все, все перемішати, але щось мало протрутять, та то далі все, все змішати, та то все стає така сплошна жижа. Приїдуть з трактором, то все рвало, розриють, ударять чопік, зариють, погода нич, оп'ять. Типа дерев'яний лише, дірку зачинить, дерев'яним, дерев'яний перевний. І оп'ять прорвалося ще один дерев'яний чопік, і так там було вже штук їх 10. Все, ну розриють, зариють, розриють, зариють, ну поки. Там не зробили таку досконалену каналізацію, цю лівньовку. Uh-huh. І вона, починаючи звідти, розумієте, тече сюди, бо це вулиця нижче. Uh-huh. І вона тече сюди вся. Вся вода і все там те діло, що тут дороге. Зато воно і так, вона би була ще нормальна вулиця, uh-huh, пропитка. Але за рахунок того, що тут копалося, розумієте, по 2-3 рази на рік копали. І то все бачите, де порили, там зробилися ці вже. За словами місцевих жителів, вони безліч разів зверталися до відповідних інстанцій щодо своїх горе-доріг. Але віз і сьогодні там.